Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя В'яткіна. «Тіп-топ новини» стали фіналістами міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко». І ми провели 4 чудових днів у таборі «Сонячний». Нашу розповідь про фестиваль дивіться далі! Ми на 7-му міжнародному дитячому телевізійному фестивалі «Дитятко». Як журналісти і учасники. Цього року програма «Тіп-топ новини» вийшла в фінал фестивалю. Фіналісти фестивалю «Дитятко» з'їхалися до Харкова із усієї України. У перший день ми переглядали перші конкурсні роботи і, звичайно ж, знайомилися. На «Дитятку» можна було знайти друзів з усіх куточків нашої держави. З фестивалем вас! Ви просто не представляєте, як нам всім приємно вас бачити, тому що... Не знаю, честно говоря, как для вас, но для нас, для организаторов, для президента фестиваля, для Чернова Сергеевича. Для нас это просто такой праздник. Вы не поверите, вот, ну, коллеги, которые здесь вон стоят в сторонке так скромненько, они целый год меня мучают вопросом. А будет фестиваль? Я говорю, конечно, будет. Какие вопросы? А гости приедут? А это вопрос сложный, я вам так сразу не отвечу. Поэтому, ну, слава Богу, все свершилось. Мы очень-очень рады вас всех здесь видеть. Мы поздравляем вас, поздравляем себя с открытием фестиваля. И надеемся, что погода пока, слава Богу, с нами. И надеемся, что у вас будет такое же солнечное, теплое настроение все эти дни. Вы разъедетесь потом друзьями. Еще раз с праздником. И теперь хочется перейти к такой торжественной части. Вручить всем вам дипломы лауреатов. Поблагодарить за то, что вы приехали. Короче, объявление к Колочке Вики в топ новин. Виявляється, знаменитий дитячий фільм «Тореадори із Васюківки», який вже став кінокласикою 50 років тому, знімався саме на Харківщині. На фестивалі «Дитятко» ми зустрілися і познайомились з актором, який зіграв одного з маленьких тореадорів. Олександр Бартєнєв зізнався, зніматись у кіно було не так вже й легко. Коровы наступали нам на ногу, мы бегали по стерне и по шишкам. Вот. Мне корова наступила на ногу, и меня чуть не отвезли в больницу. Один из героев просто свалился со столба. Там было много очень курьезных вещей, и, честно вам скажу, мы снимали с 6 утра до 6 вечера, и это была каторжная работа. Поэтому разговор о том, что искусство – это весело, поверьте, это не совсем так. А ще цього дня на нас чекав незабутній вечір біля багаття і танці. Спеціально для програми «Тіп-топ новості». У перший день фестивалю найцікавіше тільки починалось. Далі про знайомство із зірками телебачення, які подарував нам фестиваль «Дитятко», не перемикайте. На 7-му міжнародному дитячому телевізійному фестивалі «Дитятко» ми зустріли дуже цікавих людей. Відомих у світі кіно і телебачення. І попросили їх поділитися секретом. Як зробити чудовий фільм і передачу. Які подобаються глядачам. Ми відвідали багато цікавих майстер-класів, познайомились із зіркою української журналістики Андрієм Куликовим. Думаю, його цінні поради ми неодмінно використаємо у своїй роботі. А ось як стати відомим телеведучим
працювати, працювати, працювати і не забувати час від часу відпочивати, щоб відновити сили. А насправді, ну, сказати так, я десь років 10 тому для себе вигадав таке правило. В будь-якому інтерв'ю потрібно поставити на одне запитання більше, ніж це абсолютно необхідно. І в будь-якому сюжеті телевізійному, який ти робиш, особливо якщо це новини, треба дізнатися на один факт більше, ніж це абсолютно необхідно. Тоді у тебе є з чого вибирати, і оце додаткове знання може все поставити в зовсім інший контекст. Що ви хотіли побажати учасникам телевізійного проєкту «Дитятко»? Хотів, хочу і хотітиму побажати вам, щоб ви знову тут збиралися, щоб ви працювали не лише для фестивалю, який, по-моєму, дуже-дуже корисний і цікавий, але і поза фестивалем. От ви знайшли для себе цю дуже цікаву справу. Не зупиняйтеся, робіть, дивіться, по-перше, чи вам це цікаво, і ставте себе на місце глядачів. Наскільки їм це може бути цікаво. Коли ви відчуватимете, що ваша робота знов-таки не йде марно в якийсь там безповітряний простір, тоді у вас будуть успіхи. Тому допомоги дорослих, от, і в той же час уваги дорослих, щоб вони не лише дбали про вас, а прислухалися до вашої думки. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Сценарист, продюсер та ще й режисер Анжеліка Аверкова із Білорусі опанувала заради телебачення кілька професій і охоче передавала досвід молодшим колегам по професії. А як ви починали свою кар'єру? Кар'єру? Ой, ребята, як всі починають з желання, мабуть. Я з 10 років, у тебе скільки років? Не 9. 9. Ти давно вже на телебаченні? В 6. Молодець. А я вот только в 10 лет решила, кем стану. Я уже в 10 лет решила, все, буду работать на телевидении. Хочу. Хочу. Тоже хотела быть ведущей, между прочим. А вы занимались каким-то спортом? Чисто спортом я не занималась, и как все дети, ходила в кружки разные. Сказать, что прям спортом не могу. Но немножко плавала, немножко бегала на лыжах. Вот. Ну и занималась параллельно, еще успевала ходить на балет, и на другие какие-то интересные кружки. А ты считаешь, что в спорте работать надо обязательно спортом заниматься? Тогда нужно, я знаешь, всем отвечаю, когда говорят, о, ну тогда, наверное, если журналист работает по теме здоровья, то он должен закончить медицинский институт. Не обязательно. Журналист, кстати говоря, если работает над какой-то темой, он обязательно должен разобраться в ней, иногда даже быть лучше, чем специалист, который работает по профилю. Понимаешь? Специально для программы «Тип-топ новости». До речи. Тепер ми вміємо не тільки створювати телевізійні програми. Побувавши на майстер-класі Євгена Гордзеюка із Польщі, ми дізналися, як народжуються мультики. От які бувають мультики, які відео? Тепер багато різних технік, але все залежить від того, як режисер або люди, які працюють над фільмами, який їх талент, як вони серце передадуть на екран в фільмі і як ви потом будете отбирать этот фильм, нашу работу. Это самое важное, чтобы увидеть у вас улыбку. А вы что-то пожелаете для для участников «Дитятко»? Ну, я желаю всего хорошего. Желаю самых успехов в работе над фильмами, в школе, здоровья, счастья, всего наилучшего. Спасибо. Спеціально для програми «Тіп-топ новості». А ще ми взяли участь у створенні справжнього мультиплікаційного фільму. Робили його зі звичайної манної крупи, уявляєте? І ось що у нас вийшло. На фестиваль «Дитятко» приїхали особливі діти. Вони закохані у кіно та телебачення, мріють стати відомими журналістами, акторами, режисерами і поспішали скористатися можливістю та повчитися у справжніх професіоналів. Що вам понравилось у фестивалі? Що вам більше запомнилось?
разнообразность видеороликов, а также видеоработ. Мне очень понравились разные мастер-классы. Все было настолько весело и круто. Откуда вы приехали? Мы приехали из Житомира, и мы представляем школу юных журналистов. А чем вы занимаетесь в своей школе? Ну, у нас постоянно проходят тренинги, их проводят відомі журналісти українські, відомі практики, і дітям це цікаво, діти виконують практичні завдання і навіть проходять стажування в місцевих ЗМІ. А про що ви знімаєте? Ми знімаємо зазвичай про новини, які стаються в місті, це зазвичай культурні новини, або також просто фотографуємо, знімаємо фоторепортажі, пишемо статті у газети. На церемонії закриття міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко» дипломи переможців отримали кращі з кращих. А я, як і годиться справжньому журналісту, зустріла свій день народження на роботі. З днем рождения! Спасибо! Ми тебе любимо! Анастасія Садома, їй сьогодні виповнилося 13 років. Настю, спускайся до нас на сцену та отримай подарунок від оргкомітету. З днем народження! Спасибо за все. Я также участвовала в этом фестивале, но мы не проиграли, но мы будем трудиться. Мы будем дальше идти на новую ступеньку. Спасибо. Сьомий міжнародний телевізійний фестиваль «Дитятко» фінішував. Організатори фестивалю пообіцяли, наступного року він буде ще цікавішим. Які є учасники вам більше всього понравилися? Все без исключения участники. Они насколько талантливые, они насколько креативные и веселые. И я всех люблю. Специально для программы «Тип-топ новости». А вот мне интересно, а почему фестиваль называется «Дитятко»? Название, собственно, это было в 2009 году, и есть такая пословица «Дитятко как тесто, что замесил, то и выросло». А поскольку телевидение оказывает на детей огромное влияние, то вот, собственно, то, что дети, ну и вы в том числе, да, вы там смотрите, вот такими вы и вырастите. Специально для программы «Тип-топ новости». Ми дуже пишаємося тим, що стали фіналістами міжнародного телевізійного фестивалю «Дитятко». І вже готуємо нові цікаві програми, щоб взяти участь у фестивалі наступного року. До зустрічі, дитятко! На цьому в мене все. З вами була Настя Вяткіна і програма «Тіп-топ новини». Більше новин на нашому каналі YouTube TV «Тіп-топ News». Побачимо за тиждень. Бувайте!